Теплонедостатність. У Смілі та Шепетівці оголошено надзвичайний стан. Погрожували залишити без зарплати. ОБСЄ розказала, як жителі Донбасу голосували на псевдовиборах. Джерард Батлер безхатько. Вогонь дістався маєтків кінозірок у Малібу. Про все це у найближчі півгодини. Ви дивитеся новини на Інтері. Я Ольга Торнер. Добрий день. У вітчизняному МЗС підтвердили інформацію про загибель 4 громадян України внаслідок ДТП у Чехії. За інформацією речниці відомства Катерини Зеленко, консул вже встановив зв'язок із рідними загиблих. Нині залагоджують питання транспортування тіл на батьківщину. Ще одному українцеві, який був травмований, надано необхідну допомогу. Нагадаю, аварія сталася 2 дні тому поблизу містечка Таршинець. Мікроавтобус зіштовхнувся з вантажівкою, обидва автомобілі злетіли з дороги. Люди від важких травм померли на місці. Усі загиблі – мешканці Закарпаття. Одного українського військового поранено на сході країни минулої доби. Вибачте. У штабі операції Об'єднаних сил повідомили, що ушкодження у бійця незначні. Загалом за добу на лінії розмежування 9 ворожих обстрілів. Двічі бойовики застосовували міномети. Били на Попаснянському напрямку на Луганщині. Сьогодні ворожих атак не було. За інформацією розвідки, одного найманця знищено, 2 поранено. Наші захисники на передовій готуються до зими, облаштовують позиції та утеплюють бліндажі. Як залагоджують побутові питання, бачив Геннадій Вівденко. На наших позиціях під Авдіївкою, у Яру, в кількох метрах від передової, з'явилася нова, як тут кажуть, баня. По суті, душова кабіна, де можна зігрітися, відчути себе у чистоті та комфорті. Коли воно треба, то з'являються спеціалісти, хочеш, не хочеш. Ти будуєш те, що воно треба, тобі треба митися, треба. То все робиться для себе, і, якби, щоб приблизити якісь умови до нормального життя. Не тільки стояти, оберігати, але й жити цілком нормальним життям. Командир опорного пункту сам написав жартома на вході англійською «Welcome to paradise». Пожартував, написав, це наш рай. У степах Донеччини вже стійкі заморозки. Андрій каже, комфорт надто важливий. Так бійці хоч на кілька хвилин почуватимуться затишно. Між тим, ворог знову починає обстрілювати наші позиції. Хотіли, щоб швидше мир настав і повернутися в свої домівки і все. 82-й міномет. І так можуть стріляти і утром, і вечором. Тиждень тому бійці побудували прямо на передовій тут собі нову баню, якраз до зими. Противник думав, що йде спорудження нового укріплення і намагалися влучити в нього з мінометів. Однак все було марно і наша гігієнічна фортеця встояла все в порядку. Довкола противник засипав усе у мінами калібру 120 та 82 міліметри. Солдатська лазня не ушкоджена. Не будемо руками, тому що вона сьогодні зірвалася. Ззаді вас там теж є зриви, такі спасовики. Вони думали, там окоп, ну, окопа, там, тобто, бліндажа там нету, вот, а баня у нас там. І от вони по кругу ложать, ну, якби, дай Бог, ніде не попало у баню. Ну, спасибо Господу Богу, да. А ще зігріває душу бійців тут на позиції новенький український прапор. Його особисто встановив командир опірника своїм коштом. Він закритий бліндажами, прикріплений. Поки що не дуже високо, щоб не слугував орієнтиром для ворожих коригувальників вогню. Геннадій Вівденко, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Новини, телеканал Інтер із Донецької області. В ОБСЄ прокоментували псевдовибори на окупованій частині Донеччини та Луганщини. Свій звіт спостерігачі представили під час спеціального засідання постійної ради ОБСЄ у Відні. Представники організації відзначають, що бачили на так званих дільницях бойовиків, які зі зброєю в руках буцімто стежили за порядком. Чимало людей скаржилися на те, що їх примушували брати участь у нелегітимному голосуванні, йдеться у звіті. Представники місії, посилаючись на жителів окупованих територій, кажуть, що тих погрожували позбавити зарплати і медичного забезпечення, якщо вони не прийдуть на так звані вибори.
Кримінальне провадження через відсутність опалення у Кривому Розі відкрила поліція Дніпропетровської області. Посадовцям, які не ухвалили рішення про постачання газу в котельні, інкримінують службову недбалість. Про це повідомили в обласному управлінні Нацполіції. Тим часом у двох українських містах – Смілі та Шепетівці – оголошено надзвичайний стан. Школярі пішли на вимушені канікули. У «Нафтогазі» кажуть, їм заборгували суми з 5 нулями. Тим часом температура на дворі майже нульова. Докладніше у сюжеті. На вулиці навіть в день температура наближається до нульової позначки, а тепла в Смілі так і немає. Через холоднечу в місті закрили всі школи та садочки. Електрообігрівачі не дозволяють нагріти приміщення навіть до 15-16 градусів. Голова Асоціації міст України Віталій Кличко заявив, що через відсутність тепла у Смілі та Шепетівці оголошено надзвичайний стан. Проблема Сміли полягає в тому, що останні 8 років райцентр опалювало приватне підприємство «Енергоінвест», що за час роботи заборгувало «Нафтогазу» майже 100 мільйонів гривень за постачання палива на котельні. Договір із приватниками розірвали ще навесні, та газовики тепер вимагають від міста погасити їхні борги і не дають лімітів на газ. Нині голова смілянських теплових мереж перебуває в Києві та намагається врегулювати ситуацію. Ось що він каже. НАК вимагає то, що стаття 22 закону про теплопостачання гласить о тому, що борги ходять за майном. Бо у нас є рішення то, що майно не передавалося приватній фірмі, але так як це, треба судитися, треба доказувати, але немає на це часу. Подібна ситуація і в Шепетівці на Хмельниччині. Люди так само стали заручниками конфлікту між міською владою та комерційним постачальником тепла. У 2011-му міська рада уклала договір із компанією «Шепетівка Енергоінвест» та передала на обслуговування усі 8 котелень. На початку жовтня підприємство прозвітувало про готовність до опалювального сезону, запевнивши, що газ є. Насправді «Нафтогаз» лімітів не виділив. Теж через борги – майже 60 мільйонів гривень. На сьогоднішній день ми з вами всі являємось заручниками співзасновників ТОВ «Шепетівка Енергоінвест», які, не виконуючи свої зобов'язання по концесійному договору, по договорах, які в них є з вами, ставлять Шепетівку на межі замерзання і на межу знищення її перспективи. Чиновники називають ситуацію критичною і вже закликали людей зібратися в середу на віче. Анастасія Старовець, Станіслав Кухарчук, телеканал «Інтер». Без опалення та гарячої води майже місяць були мешканці одного з центральних районів столиці. Комунальники не подавали тепло до їхнього будинку. Скарги в ЖЕК і «Київтеплоенерго» тривалий час не змінювали ситуацію. Чому, з'ясовували наші кореспонденти. Дивіться, холодно, як лід. І не була ще в цьому сезоні теплою. Уже 8 місяців без гарячої води, а зараз ще й без тепла. Жителям одного із будинків у центрі Києва досі не увімкнули опалення. Нам доводиться використовувати кондиціонер весь час, використовувати електричні прилади для того, щоб обігріватися, тому що дуже холодно. І у ЖЕК, і у «Київтеплоенерго» протягом останніх тижнів мешканці не раз і писали, і телефонували. Втім, усе марно. Коли ми побачили, що в сусідніх будинках опалення вже є, я зателефонувала до ЖЕКа на гарячу лінію на 9070. І вони сказали, що якби ми зателефонували раніше, то вони змогли б продути повітряні пробки, щоб опалення було. Тобто вони зробили винними якби нас. Коли ж з'явиться опалення, пані Олені так ніхто і не відповів. Жінка розповідає, намагалася бодай комісію зібрати, щоб зафіксувати холодні батареї. Я просила, щоб була створена комісія, щоб вони прийшли і зафіксували факт відсутності опалення. І знов ніхто не відзвонювався, ніхто не приходив. Аби в оселях потеплішало, довелося втручатися журналістам. Ми зателефонували у «Київтеплоенерго». Там відповіли, про проблему знають і навіть уже вирішили. З нашого боку теплоносій був подано, і всі параметри були в нормі. Після звернення в ЖЕК виявилось, що в будинку була завоздушена внутрішня система теплопостачання. ЖЕК виправив ситуацію і на 12 листопада випустив повітря, і наразі в будинку вже повинно бути тепло. Мешканці підтверджують, у квартирах таки стало тепліше, втім тепер побоюються платіжок. Ми боїмося, що нам по ітогу будуть виставляти квитанцію за тепло, яке ми не споживали. І такі побоювання не даремні, адже факт відсутності обігріву у будинку майже 3 тижні так ніхто і не зафіксував.
Сергій Ружицький, Гліб Гаврилов, Максим Чеблін. Новини, телеканал «Інтер». На Одещині поліція затримала 13 членів злочинної групи, яка утримувала людей у рабстві. Під час обшуків у них вилучили зброю, автомобілі та мільйон гривень готівкою, повідомили в Нацполіції. Невільники працювали на сільгоспідприємстві, яке організувала сімейна пара – громадянин Грузії і громадянка України. Декілька років там змушували безоплатно трудитися близько сотні людей. На роботу їх заманювали вербувальники, найчастіше на залізничних станціях. Здебільшого жертвами аферистів ставали безхатченки. Уже на місці у них відбирали документи. На Львівщині через спалах кору призупинили навчання у 4 школах. За тиждень в області зареєстрували 489 хворих, 373 з них – діти до 17 років. Про це повідомила головна епідеміолог Львівської області Наталія Тимко. Вона зазначила, що другий рік поспіль кількість хворих зростає. Якщо упродовж року фіксували 150-160 випадків недуги, то за останні 3 тижні – близько 300. Нагадаю, цьогоріч від ускладнень після кору померли 15 людей. У Запоріжжі через захворювання на ГРВІ закрили одну з міських шкіл. На карантин пішов 99-й ліцей, де занедужило майже півсотні учнів, півтисячі, щонайменше до кінця тижня. Як запевнили в обласному лабораторному центрі Міністерства охорони здоров'я, про епідемію ГРВІ або грипу поки що не йдеться. Це лише сезонний спалах інфекції. В цілому епідеміологічна ситуація в районі, в інших навчальних закладах доволі спокійна. Ну, як спокійна? На сьогодні в загальноосвітніх навчальних закладах відсутні 6% дітей. В принципі, це, назвемо так, якщо так можна сказати, сезонна норма для листопада, грудня, коли не починаються такі хвилі гострих респіраторних захворювань. У Черкасах перевізники й далі воюють із мерією. Вимагають підвищити вартість проїзду з 4 до 5 гривень. Уже 2 дні автобуси не виходять на маршрути. Учора всіх містян намагалися розвести тролейбусами, які курсували що 15 хвилин. Проте 2 мікрорайони опинилися в ізоляції через відсутність тролейбусного сполучення. У мерії не проти подорожчання, однак пропонують надавати послуги за новим договором. Для цього підприємцям іще необхідно пройти конкурс. Поки що із 40 маршрутів лише 4 мають чинні договори з містом на перевезення. Процедура проведення конкурсу – це щонайменше 1,5 місяця. Від моменту прийняття рішення до оголошення в газеті, до заключення договору. Немає і ніяких гарантій, що такі підстави з'являться. Ніякого тенденції до цього не існує. Про це, про щось домовлятися, щось робити. Навіть домовлятися можна тільки в межах закону. Місто зі специфічним запахом, так кажуть про закарпатський Перечин. На його території ще з кінця 19 століття працює лісохімічний комбінат. Місцеві жителі переконані, вони хворіють через шкідливі викиди. Проте керівництво підприємства запевняє, усе під контролем. Мої колеги розбиралися в ситуації. Різкий запах на кшталт сірководню роками стоїть у закарпатському Перечині. Дуже тяжко дихати. Кожен день запах ужасний. Лісохімічний комбінат у Перечині працює з 1894 року. Виробляє дерев'яне вугілля, етилоцетат та формальдегідні смоли. Жителі кажуть, у місті випадають кислотні дощі, підвіконня вкриваються сажею. Пані Ірина не хоче показувати обличчя, боїться втратити роботу. Каже, у Перечині живе 10 років. І за цей час її здоров'я значно погіршилось. Я приїхала жити у Перечин. За декілька тижнів відчула таке першіння у горлі, потім з'являвся кашель. І лікарі назначали, у мене була, до речі, алергія. Лікарка мене дуже добре вислухала, мої симптоми, мою клініку, і сказала, що треба міняти місце проживання. Медики підтверджують, у жителів Перечина діагностують хвороби органів дихання. Ми не проводили такі дослідження, щоб вона пов'язана саме із викидами хімзаводу. Хоча дійсно у Перечині чути, не раз чути запах, значить є викиди якісь хімічного хімзаводу.
Люди стверджують, завод зливає відходи у річку. Хімічні нечистоти потрапляють у канал Домарадж, який впадає в Уж. У 2015 році в Домараджі вміст фенолів, формальдегідів та азоту перевищував норму. Однак провести повну перевірку на підприємстві не вдалося. Екологів на завод не впустили, як і журналістів. То чи можемо ми з вами зараз поїхати на завод і переконатися в цьому? Я вас запрошую наступним разом. Екскурсію влаштувати пообіцяли, що правда у лютому. І запевнили, завод відходи у річку не зливає. А ось голова Перечинської ОТГ розповів, що з керівником ЛХК питання забруднення річки ось-ось буде вирішено. Будуть будувати дороги і водовідвідні канали, які будуть зводити воду в одно місце і потім фільтруватися і буде попадати в потічок. Це є такі чіткі домовленості. Завод на території міста має переваги, робочі місця, поповнення бюджету. Тому все, чого вимагають жителі, це модернізація підприємства, встановлення відповідних фільтрів та належна утилізація відходів. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Майже 7 кілограмів бурштину знайшли в автівці, яка прямувала до Польщі. Співробітники Львівського прикордонного загону на КПП «Угринів» запідозрили водія «Форда» з литовськими номерами у перевезенні контрабанди. Вони ретельно оглянули автомобіль та виявили необроблений бурштин у газовому балоні. Каміння й автівку конфіскували. А щодо водія 46-річного жителя Волині розпочали перевірку. У Кропивницькому річку Інгул зарибнили червонокнижною стерлядю. Напередодні у неї випустили кілька сотень мальків. Ініціаторами акції стали місцеві активісти рибалки. Їх підтримала міська держрибоохорона. Заселення Інгулу червонокнижними видами наразі експеримент. Фахівці запевняють, у річці є всі необхідні умови для того, щоб стерлядь прижилася. Єдина загроза – браконьєри, тому планують посилити пильність щодо незаконного рибного промислу. Ми додаємо нашу флору, фауну, ми її, ну, скажімо так, розвиваємо, а не знищуємо. На жаль, на даний момент, звісно, що шкода, що у нас найзліший враг – це браконьєр. І йому краснокнижні, не червонокнижні там види риб, для нього це ніякого суттєвого, ну, немає. Це дуже, дуже великий для нас, ну, ущерб вони наносять для природи. Повітряне вакцинування. На Запоріжжі у боротьбі зі сказом диких тварин на допомогу прийшла авіація. Спеціальні препарати розкидають на території області з літаків. У Держпродспоживслужбі повідомили, таку масштабну акцію тут проводять уперше. Про ефективність заходу розкажуть наші кореспонденти. Аби вберегти диких тварин від сказу, не обов'язково ловити їх та вакцинувати, жартують у Держпродспоживслужбі. Є інший спосіб – розкидати у полях і лісосмугах спеціальні їстівні приманки з лікарським препаратом всередині. І достатньо пару краплин з діючої речовини антигена, щоб попало на слизову оболонку ротової порожнини, щоб воно смокталося в організм, і це рівноцінно, що зробити ін'єкцію. Вакцинацію диких тварин в області не робили вже 8 років. Тоді препарати розкидали вручну, зараз порахували, дешевше і ефективніше робити це з допомогою літаків. Норма – 20 доз на квадратний кілометр. Розраховується ось такий пристрій. Тут показано скорість борта, скільки зброшено вакцини, все йде на файл. Передусім, вакцинація розрахована на лисиць та єнотоподібних собак. Саме вони найчастіше виявляються розповсюджувачами сказу в регіоні. За цей рік зафіксовано вже півсотні випадків захворювання тварин. При контакті домашніх бродячих животних, кошек з дикою фауною, з лисою йде перезараження. І, звісно, таким образом воно заноситься в населені пункти, де в результаті покусів страдають люди і домашні животні. Водночас, запевняють фахівці, вакцина безпечна для домашніх тварин і людей. Якщо собака домашня з'їсть, да, це буде тільки позитив. Це буде та сама вакцинація, профілактика. Повітряною вакцинацією впродовж тижня мають охопити 12 районів області. Для цього в небо піднімуться 3 літаки. Решту територій, де існує заборона на польоти, оброблять звичайним способом, розкидають вручну. Загалом в області буде використано майже 900 тисяч доз вакцинації проти сказу. Магда Кревя, Сергій Бардюжий, Ігор Воробій, новини телеканал «Інтер», Запорізька область.
У секторі Гази чергове загострення. Напередодні з палестинської території в бік Ізраїлю випустили близько 400 ракет. Так бойовики Хамасу відповіли на вбивство свого командира та ще 6 палестинців ізраїльськими спецпризначенцями. Обстріли почались у ніч проти понеділка і далі тривали весь день. Більшість снарядів упала у пустельній місцевості. Утім, одна ракета поцілила в автобус. 100 ракет перехопила система «Залізний купол». Загалом поранені 53 людини. Одна людина загинула. У відповідь на ракетні удари ізраїльська авіація атакувала 70 об'єктів у секторі Гази. Склади зі зброєю, командні пункти Хамасу й ісламського джихаду, точки запуску ракет. Під вогонь потрапила також штаб-квартира телекомпанії «Аль-Акса». Червоний Хрест повідомив, що внаслідок обстрілів загинули 3 палестинців. Лісові пожежі, які вирують у Каліфорнії, стали найстрашнішими за кількістю жертв в історії США. У списку загиблих уже 44 прізвища. Більше 200 людей вважають зниклими безвісти. За останню добу територія, охоплена вогнем, збільшилася вдвічі, майже до 80 тисяч гектарів. Подробиці далі у сюжеті. У такий вигляд зараз має містечко Малібу. Так, саме те, у якому розташовані маєтки голівудських зірок, політиків і багатіїв. Замість розкішних садиб, автівок і білопіщаних пляжів – суцільне попелище. Цими вихідними звідси виїхали усі 13 тисяч люду. Вогонь підібрався занадто близько до осель. Така ж доля спіткала містечко Парадайс. За злою іронією, у перекладі з англійської його назва означає «рай». Звідси евакуювали 27 тисяч жителів. Щоправда, на відміну від Малібу, тут урятувалися не всі. Десятки людей згоріли живцем у власних автівках, коли намагалися втекти від смертоносної стихії. Це безпрецедентне за масштабами стихійне лихо у штаті. Якщо ви там були, то розумієте, з яким пеклом ми маємо справу. Я хочу якомога швидше знайти останки усіх загиблих. Я роблю для цього усе можливе. Бо розумію, що відчувають люди, коли не знають, яка доля спіткала їхніх родичів, живі вони чи ні. Ми докладаємо максимум зусиль та залучаємо для пошуків додаткові ресурси. Президент Дональд Трамп оголосив Каліфорнію зоною стихійного лиха. Це спростить і пришвидшить надання необхідної допомоги з федеральної скарбниці. І хоча говорити про збитки ще надто рано, очевидно, що цифри будуть астрономічними. Десятки, якщо не сотні мільярдів. Евакуація з небезпечних районів не припиняється ані вдень, ані вночі. Свої будинки вже покинуло більше 300 тисяч жителів. На прес-конференціях на нас тиснуть, постійно намагаються довідатися точну цифру знищених будинків та об'єктів інфраструктури. Рахунок іде на сотні. За наявними даними, згоріло щонайменше 370 споруд. Утім, перевірки та підрахунки тривають. Тому найближчим часом ми можемо отримати зовсім іншу, більшу цифру. Збитки, завдані вогнем, також іще належить з'ясувати. Разом із простими американцями полишати своє майно доводиться і зіркам. Без розкішних маєтків у Каліфорнії залишилися поп-зірка Майлі Сайрус, актор Джерард Батлер і співак і гітарист Ніл Янг. Серед евакуйованих також співачки Леді Гага і Шер, оскароносний режисер Гільєрмо Дель Торо. А зіркова пара Кім Кардаш'ян і Кані Уест, щоб захистити від вогню свою віллу вартістю 60 мільйонів доларів, наняли бригаду приватних пожежників. Чи допоможе це, поки що невідомо. Аліса Орлова, новини телеканал «Інтер». Північна Корея має щонайменше 13 секретних ракетних баз. Про це повідомляє The New York Times із посиланням на експертів Центру стратегічних і міжнародних досліджень у Вашингтоні. Загалом таких баз на території країни може бути близько 20, а ракети, які на них зберігають, цілком імовірно у робочому стані. Нагадаю, у червні за підсумками зустрічі у Сінгапурі лідер КНДР Кім Чен Ын і президент США підписали угоду. У ній Пхеньян зобов'язався позбутися ядерної зброї на Корейському півострові. КНДР ліквідувала понад 600 мин у районі селища Пханмунджом на кордоні з Південною Кореєю. Про це повідомив міністр оборони країни. Він також уточнив, що усі вибухові пристрої виявили на північно-корейській стороні. Пханмунджом – демілітаризована зона між двома державами. Саме там лідери Північної та Південної Кореї неодноразово проводили зустрічі та переговори. У Мінтрансі Данії визнали собачі упряжки видом транспорту. Відтак, із 2019 року на них можна буде пересуватися автомобільними дорогами. Йдеться не тільки про сани, запряжені їздовими собаками, а й про візки на колесах.
Раніше пересуватися на упряжках дозволяли лише спеціальними трасами. Такі головні новини першої половини дня. Про розвиток подій цього вівторка дізнаєтеся вже ввечері у випуску о 17:40. Залишайтеся з нами. Гарного дня!